Наша програма вже 3 роки поспіль стежить за нелегальним видобутком бурштину в Україні. Ми зробили численні розслідування, які викривають всі деталі цього бізнесу. Від залучення підлітків до роботи на родовищах до покривання старателів правоохоронцями та політиками. Щоразу після таких викриттів влада звітує про припинення нелегального видобутку бурштину та розгром бурштинової мафії. Втім, попри всі обіцянки, гучні затримання та заяви, ситуація майже не змінюється. То що ж з нелегальним видобутком бурштину сьогодні? Він працює, як і раніше. Про це в розслідуванні наших рівненських колег. Ніч. Чоловіки у формі та автівки обабіч дороги, яка веде до селища Клесів, що на Рівненщині. Праворуч і ліворуч десятки мотопомп та сотні людей. Попри оголошений владою розгром бурштинової мафії, ось так нелегальний видобуток сонячного каменю виглядає сьогодні. День з повітря наслідки цього видобутку мають ось такий вигляд. Це урочище Азалія. Ще донедавна працювати тут не дозволяли, а без дозволу це було надто ризиковано. Утім, дещо змінилось. Замість порядку прийшли домовленості. Гідромеліоративні канали розчистили екскаваторами, аби забезпечити воду для роботи помп. На те, що роботи свіжі, вказують шматки ґрунту і плями від пального на воді. Вночі активні старателі, вдень збирачі залишків. Оце є те, що копаю. Ну, що робити, якщо виходить? Ця жінка – жителька Клесова. Своє ім'я вона назвати відмовилась та попросила не показувати обличчя. Сачок, гумові чоботи та мотороллер – звичний набір для місцевих. Копаю вже мого 3 роки, бо якщо не 4, на 9-му, на гальбіні мили, на кметі робили. Бо так виходить, що теж хату строю, на операції вже 10 операцій, 7, ну, типу, 7 разів. Угу. Мушу, бо по-другому не бігати. Якщо мене виходить копати, там теж усе бовтую, все щось набовтую, хай я кажу і на хліб, я на все. Тож 4 хлопця, дівчина. І ще й учиться в Рівному в РТГУ на менеджера. Вистачає і на навчання, і на будівництво, і на життя. Так само, як вона, живе ледь не кожен місцевий. Воно споконвіков таке. Колись робили, зараз роблять, і що зробиш? Але ж довго не робила, це знову почали. Ну так, то ж якесь є, якесь ми договоримося, там знаю. Я це не вникаю в їх свої проблеми. Йдеться про околиці Клесова. Адже це місце у всіх на виду. Біля дороги, якою щодня проїжджають сотні автівок. Якби адекватний, там, я не знаю, ти ж розумієш, що він втіче. І там і до дороги ніхто такий, щоб десь там собі пойти без дозволу, то по-любому не піде, мені так здається. Якщо вже пішов до дороги, значить знає, що все добре. Да і все. Олександр Васильєв живе у Клесові, і колись він теж займався нелегальним видобутком. Згодом покинув. Нині він – депутат Рівненської обласної ради. Олександр каже, що без згоди на горі так організовано вийти на поля з помпами копачі не змогли б. Скільки коштує квиток? Ой, не скажу вам за ціни. Які там ціни по квиткам? По доларів 300, мабуть. Різні джерела називають цифри від 250 до 350 доларів США за право поставити помпу. Ще більше $1000 нібито треба було заплатити за право брати воду з попередньо підготовлених каналів. Чув, що працювали, копали там канави. В будь-якому випадку, якщо працювала техніка, то вона ж не, це ж якби не комарик якийсь. Якщо працювала, то видно, що працювала. Олександр каже менше, ніж знає. Адже одного разу йому в будинок вже прилітала граната. Зайва відвертість може нашкодити, тому зараз він не називає ані прізвищ, ані імен. Всі ж домовленості йдуть з самих там верхов, там вони пішли, да й
І все, на остальних там недовольних ніхто там не зважає. Собі там є домовленості і вони працюють. Та видається, що для правоохоронців сплеск активності нелегальних старателів не те, що не дивує, а навіть не виглядає сплеском. Масовості видобутку незаконного на даний час немає. Зрозуміло. І протягом останніх часів не було. Очільник Сарненського відділу поліції Сергій Смаглюк запевняє, буцімто те, що ми зняли на відео, поодинокий випадок. Масовий видобуток – це, як на мене, це 100 моторів, 50 моторів. Пам'ятаєте минулий рік? Так. Це був масовий видобуток. Такі саме? Є поодинокі випадки. От такі саме були? Ну, я вам дав відповідь. Тільки більше нічого не можу сказати. Запитання полягає в чому? Видобутку масового не було, а потім певний момент. І на даний час немає. Тиждень тому ми зафіксували, коли там кілька десятків моторів працювало, вириті нові канали, працювала техніка. На даний час на території Сарненського району масового видобутку бурштину сирцю немає. Однозначно. Так. У порівнянні зі словами правоохоронця, свідчення місцевих мешканців виглядають набагато переконливішими. Ранці не це, не давали людям оце якось бовтатися, то люди просто жалуються, бо теж такі люди ж хочуть заробити. Якщо вже пішов до дороги, значить знаєш, що все добре. Тим часом, поки поліція намагається або принаймні робить вигляд намагань боротьби з видобутком, старателі без остраху та без зупину публікують нові і нові фото та відеодокази своєї діяльності. Ось для прикладу фотографії з урочища Гальбин. У одній з місцевих груп нам навіть вдалося знайти оголошення про набір робочих на один з житомирських клондайків. Алло, добрий день. Здравствуйте. Я по оголошенню дзвоню ВКонтакті. Там ви писали, що... Ну, що треба робочі. Робочі в Олєвськ. А, да. А откуда ви? З Рівного. Там працівників забезпечують знарядями праці, платять 5-6 тисяч гривень на місяць або ж відсоток від улову. Нам трапився дбайливий роботодавець, готовий навіть забезпечити мінімальним соціальним пакетом. Збирайте собі двіжуху, в мене ці останки там написані. Там же пункт договоряється, 20% немає і зарплата, як буде вам тобто виходити. Там вже ваш рахунок, хату я вам найду. Вже, в принципі, є хата. Там в селі, рядочком возле Клондайка. Йдеться про роботу на Клондайку поблизу села Обище. Слідство інфо розповідало про резонансний конфлікт тут, коли місцеві виганяли приїжджих, перекидаючи автомобілі. Тепер місцеві налагоджують нормальну роботу, вдень не ховаючись. А сьогодні роботаємо зараз. По ночам, ну, там урізновано літ вже з мінтами, то можна вже потім буде працювати. Співрозмовник каже, можна навіть приїхати і працювати зі своєю помпою. З поліцією питання вирішить. Тоже рішаємо це питання. Якщо що, з мінтарами, там, то вже я буду там мішки розставляти. І свій процент якийсь маленький мати. Коротше, сказали, де-то до суботи буде ясно. І який нам канал там не будуть роботи, зрозуміло? Я вже був уверен, що де не поспішав, о, давай мені де там тих 40%, да, допустим. І самі там своїх 60, ну, собі забирайте. Ми надіслали запит на інтерв'ю голові Національної поліції з проханням прокоментувати ситуацію з видобутком. Утім, Сергій Князєв проігнорував наше прохання. Натомість у відповідь із департаменту комунікацій Нацполіції нам надійшов лист зі статистикою та загальними відомостями. І поки в керівних органах поліції працюють над відписками, нелегальні старателі різних категорій продовжують працювати над спустошенням українських надр. Міють то, що вони собі міють, вже котра пора міють, що вони зроблять. Кожен хоче жити. На даний час на території Сарненського району масового видобутку бурштину сирцю немає.